Позиціонування товару, реклама та ребрендинг – це лише незначна частина того, що знають та вміють маркетологи. Саме від цих людей залежить, що ми купуємо і чи свідомий наш вибір. У більшості випадків таку професію обирає молодь. Саме ця каста – енергійна, творча та креативна. Маркетинг оцінили молоді в першу чергу тому, що сьогодні молодь визначає майбутнє нашої держави. А маркетинг – це така спеціальність, яка дає можливість бачити очима тих споживачів, які хочуть купити той чи інший продукт, всі його переваги і всі його недоліки. До того ж, маркетинг – це аналітика та креатив у поєднанні. Тому у кожного є можливість реалізувати себе. Маркетинг – досить молода наука, і тому саме молодь повинна спрямовувати свої сили, свою енергію на розвиток маркетингу. Тому що маркетинг – це і креативність, і аналітика, і створення нової продукції, і просування. І взагалі це досить така творча спеціальність, поєднана з економічними основами. Тобто саме тому саме молодь повинна обирати цей шлях. Тобто це досить цікаво і досить перспективно. Та головне, кажуть студенти, маркетологами не народжуються. Цьому треба навчатися. Опанувати це мистецтво можна у Хмельницькому національному університеті. Тут студенти, окрім теорії, отримують практичні навики. Частенькими гостями є різноманітні конференції та зібрання. Наші зібрання, які відбуваються студентам по наукових проблемах, економіки, маркетингу, фінансів. Це пір науки, тому що тільки молодь може в майбутньому робити ті зміни в державі, які потрібні. І реформи, чи ти в судовій, чи в економічній галузі, чи в виробництві, вони зв'язані з молоддю. І тільки молоде покоління зможе змінити державу на краще і дати нові імпульси в розвитку. Цього разу студентів об'єднала регіональна науково-практична конференція «Маркетинг очима молоді». У стінах Хмельницького національного університету така відбулася вже всьоме. Щоправда, об'єднує такий захід не лише студентів ХНУ, а й інших вищих навчальних закладів країни. Прислали тези доповідей і приймають участь представники Харкова, Сум, Чернівців, Вінниці. І фактично всі студенти зацікавлені в тому, щоб приїхати, виступити і дати своє бачення сучасних проблем маркетингу, як молодь бачить ці проблеми. Практична цінність заходу у демонстрації власних маркетингових досліджень. Втім, окрім цього, ще й обмін досвідом. Студенти саме на ній пізнають маркетинг, тобто кожен проводить свої дослідження і потім з ними виступає. Так само з різних досліджень інших студентів ми дуже багато для себе беремо, що можемо потім використовувати як на практичних заняттях, і так і, наприклад, якщо ми приймаємо участь в олімпіадах чи взагалі в якихось їх там проектах, то ми також використовуємо інформацію, яку з неї беремо. У Хмельницькому національному університеті, окрім маркетингу, віднедавна навчають і товарознавству. Тому, сподіваються педагоги, незабаром і товарознавці стануть активними учасниками конференцій. Тетяна Кукуріка, Сергій Рябчинський, новини телеканал «Ті8+».